9-травневі заходи у Кривому Розі пройшли спокійно, чого не скажеш про місто Дніпро. Того святкового дня ветеранів АТО добряче побили чоловіки у спортивних костюмах. Представники ветеранських організацій нашого міста вважають, Кривий Ріг є взірцем патріотизму. Однак від проявів жорсткого екстремізму не застрахований ніхто. Хтось перехлав до цього року, але не можна використовувати ветеранів, не можна використовувати людей, подію для якихось там своїх, для своєї мети. Це неправильно, це аморально, цього не можна робити. Якщо в країні на сьогоднішній день іде антитерористична операція і країна практично знаходиться в стані війни, то всі громадянські сили повинні працювати не на розбрат, а на єднання. Представники ветеранських організацій упевнені, все починається з патріотичного виховання. Про учасників бойових дій треба пам'ятати не лише у відповідні дати. Тому місцеві ветеранські осередки увесь рік влаштовують заходи для молоді. Під час пленуму цю тему порушили знову. Ветерани їм розкажуть більше про національну духовність. Від наші діти зараз де це бачать? Де це слышать? Нігде, ні в школах об этом дуже мало говорять. Духовне виховання, патріотизм, повага до старших, а у разі проблем – вчасне втручання правоохоронних органів, забезпечить мир, спокій та порядок. Особливо під час масових заходів, які демонструють громадянську позицію. На цьому стоять криворізькі ветерани. Аліна Чистосердова, Іван Баранов. Цей день.